українці, дорогі однопартійці, я виступлю з короткою промовою, тому що жарко. І мені важливо, щоб у вас все було добре і здоров'ям. Ми йдемо на парламентські вибори в дуже складний для України час. Сьогодні країна фактично на порозі проросійського реваншу. Ми бачимо, що те, що відбувається в країні, те, що пропонує нова влада, новий президент Зеленський, це шлях, як казав Вінстон Черчилль, капітуляції. Коли за розмовами про мир, насправді нам пропонують не мир, а зраду і капітуляцію. Наша українська команда йде до парламенту для того, щоб зробити перше, не дати продати українську землю, тому що влада не збирається міняти економічну політику. Вони далі будуть набирати кредитів, торгувати сировиною і національними інтересами. Сьогодні на кону не лише майбутнє української землі, а майбутнє України. Тому наша команда йде до парламенту, щоб захистити українську землю, а значить захистити Україну і українську націю. Українська земля повинна годувати українців, а не розбазарювати, тому що вони не здатні проводити політику захисту національних інтересів. Ми не дамо Зеленському і промосковським силам на новому парламенті скасувати закон про мову. Це одне із їхніх головних завдань, які вони ставлять. Закон про мову при Ляшку, при нашій команді буде діяти, буде працювати. Коли сьогодні нам розказують, що українська розколює українське суспільство, у мене питання, а яка тоді мова має об'єднувати українське суспільство, якщо українська розколює? Українська мова – це наша мова, яка об'єднує все суспільство. І ми не дамо нікому, тим, хто при владі, скасувати закон про мову, топтатися по Конституції, топтатися по українській душі і топтатися по українській мові. Це наше ключове завдання. Третє. Подивіться московські колони, які йдуть до Верховної Ради. Партія кума Путіна, де понабирали всіх тих, хто 5 років тому не знали, куди бігти, сьогодні вони всі повилазили. І сьогодні вони йдуть до парламенту. Для чого вони йдуть до парламенту? З однією метою. Про московський реванш. Сьогодні в результаті дій Порошенка, 5 років його грабіжа, корупції, жадібності, вони фактично відродили демона, демона московського реваншу. І наше завдання – зупинити цей реванш, не дати їм отримати більшість в парламенті, не дати скасувати закон про мову, не дозволимо протягнути особливий статус по Донбасу, не дамо шляхом зрад фактично легалізувати терористів і обрати їх місцевою владою. І землю продати не дамо, тому що для них одне – роздерибанити країну, забрати землю, забрати мову і досягнути реваншу. Наше завдання не дати їм цього зробити. Тому ми йдемо до парламенту, щоб зупинити промосковський реванш. Зупинити всіх тих, хто... Вони забули про жертви. Вони забули про ті тисячі жертв, які заплатив народ. Вони пропонують припинити нашим бійцям оборонятись. Вони пропонують і розказують, що Росія не контролює бойовиків. А хто тоді контролює тих бойовиків? Це мантри Кремля про громадянську війну і про внутрішнє протистояння. А Росія начебто агресор. Що ви хочете від президента, який говорить, що Росія не контролює бойовиків? Що ви хочете від президента, в якого нема серед пріоритетів? Подолання бідності, відновлення економіки, відновлення миру. Вони нам пропонують відновлення миру шляхом капітуляції. У підсумку не буде ні миру, а буде війна, буде приниження і буде капітуляція. Немає ні однієї країни, людини в Україні, яка б не хотіла миру. Кожен з нас хоче миру. Але якого миру? Справедливого миру. Повернення територій, відновлення закону, відновлення миру, а не стати на коліна, капітулювати, виконувати те, що забажає Путін. Тому що це не мир. Це поразка, це приниження і це війна. Ми йдемо до парламенту, щоб зупинити це. Не дати владі привести Україну до поразки, до капітуляції, до приниження, до зради країни. Вони хочуть відібрати в нас мову, вони хочуть відібрати в нас землю, вони хочуть легалізувати бойовиків, щоб відібрати незалежність української держави.
Команда Ляшка – це українська команда, для якої пріоритети – відновлення миру, перемога над бідністю. І зупинимо московський реванш. Усі ці гнид, які сьогодні рвуться до парламенту для одного, щоб знищити Україну. Українську душу, українське слово, українську мову, українську церкву і українську незалежність. У нас план інший. Сильна країна, сильна економіка, перемога над бідністю, відновлення миру, сильна українська армія, повага до української мови і повага до України у світі, а не приниження і побираються ходять все життя за кредитами. Замість того, щоб відновити економіку, вернути людей із заробітків, дати можливість заробляти в Україні, жити в Україні. Вони вміють тільки сировиною торгувати, дешевою робочою силою і землею. Ми не дозволимо їм реалізувати цей план. Команда Ляшка в парламенті – це українська команда, яка не дасть московського реваншу, не дасть знищити українську мову, українську землю, українську конституцію і українську незалежність. Зараз я хочу оголосити наш список до Верховної Ради. Принципи підбору списку. Кращі з кращих. Як я і обіцяв, у першій частині списку керівники обласних партійних організацій, які зробили найкращий результат на виборах. Подивіться списки партій. Кого ви там побачите? Одна столична богема. Всі, хто не виходять далі Печерських пагорбів. Що вони можуть зробити для людей? Коли в їхніх списках немає людей від Сохи, немає людей з областей, коли у них немає тих, хто знає людське життя. Понабирали тут, а на Печерську, на цьому гнилому, затхлому, корумпованому Печерську. Понабирали кандидатів і виставляють яскраві обгортки артистів, співаків, танцюристів, юмористів. Парламенті пахати треба, а не співати, не юморить і не артистизмом займатися. Командує людей, які знають життя. Це люди з областей. Це люди, які своїм горбом всього в житті добиваються. У моєму списку немає ні одного блатного. Немає тих, хто родився золотою ложкою в роті. У цьому списку багато колишніх інтернатівців. Наприклад, як Володимир Кравценюк, як Олега Вір'янов-сирота, як Сергій Скуратовський, як я з дідома з інтерната. У моєму списку керівники обласних організацій. Це той соціальний ліфт, справжній соціальний ліфт, який інші партії обіцяють. А партія Ляшка дає можливість кожному члену партії рости, добиватися і стати аж до народного депутата, щоб кожен бачив перспективу в радикальній партії. А не сидять сім'ями, то діти прокурорів, то діти президентів, то жінки, то батьки, завтра собак своїх будуть і коней обирати депутатами. Постворювали сімейні підряди в парламенті. Нам треба не сімейні підряди в парламенті, нам треба людей, які знають, почому життя, які проблеми перед країною, як їх вирішувати. Тому я веду до парламенту захисників вітчизни, людей, які захищатимуть українців, людей, які не зрадять країну і стоятимуть на сторожі українських інтересів. Моя команда – це команда, де кожна людина, яка прийшла, може реалізувати, добитися без блата, без волохатої руки, без золотої ложки в роті, а тільки завдяки своїм зусиллям, своїй боротьбі і своїй наполегливості. Кожен з вас може стати народним депутатом. Кожен з вас у команді Ляшка може добитися найвищих висот. Якщо ви віритимете в себе, віритимете в команду, ніколи не впускатимете руки і бороться, бороться і бороться. Іншого шляху перемагати немає. Перемагає не той, хто сильний, перемагає той, хто вірить у себе і бореться. Нас питають, там підійшов один канал, не будемо його називати, у нього такий відомий рейтинг, що його і називати не треба. Підійшов один канал і питає, цікавиться нашими рейтингами. Чи не переживаємо ми за рейтинги? Коли політики переживають за власні рейтинги, цих політиків треба гнати в шию. Тому що вони повинні переживати не за свої рейтинги, а вони повинні переживати за людей. І коли їх люди обирають від президента до депутатів,
Ви не за свої рейтинги думайте, а ви думайте, як людям дати роботу, зарплату, кусок хліба і майбутнє для їхніх дітей. А то тільки про свої рейтинги думають. Замість того, щоб на столі лежали рейтинги, хай кожен покладе перед собою на столі Конституцію, щоб її дотримуватися, і Біблію, щоб дотримуватися заповідей Божих. Не кради, не бреши і усе інше. А то тільки на рейтинги дивляться. Через те й довели країну до бомжатства, що кожен дивився тільки на свої рейтинги. Я дивлюсь не на рейтинги, я дивлюсь вам в очі. А щодо наших рейтингів, все буде добре. Ми переможемо, тому що наша справа правильна, тому що ми в опозиції, тому що наша команда єдина, яка пропонує шлях розвитку країни, перемогу над бідністю, відновлення миру, повернення територій, повернення людей із заробітків, тому що наша команда українська, сильна, патріотична і єдина в опозиції до Зеленського. Не дамо Зеленському землю роздерибанити, ні мову відібрати в нації, ні терористів легалізувати. Нічого не отримає. І не дамо перетворити Україну на 95-й квартал. На малоросійський 95-й квартал. Список кандидатів в народні депутати України по багатомандатному округу від Радикальної партії Ляшка на позачергових виборах до Верховної Ради України 21 липня 2019 року. До речі, що стосується виборів? Ми не боїмося ні позачергових, ні строкових виборів. Якщо політики бояться виборів, якщо політики бояться піти до людей, попитати їхню думку, якщо політики бояться спілкуватися з людьми, це дуже погані політики. І таких політиків треба гнати в шию. Треба, щоб люди, політики, не боялися людей. Щоб ходили до людей, чули до людей, як це роблю я. Обіцяли, так ідіть до людей і чуйте, а не поховалися по своїх кабінетах, а народ дурите, як ви любите народ. Любиш народ, треба в першу чергу чути цей народ. Знати його проблеми. Як ти можеш знати, якщо ти з ними не спілкуєшся? Наша команда плоть від плоті народна, і ми не боїмось людей, а любимо людей. Чуємо людей, і голос Ляшка в парламенті, голос Радикальної партії, це голос народу, це голос совісті, це голос українців. Так от щодо виборів, строкові чи дострокові нам байдуже, але президент повинен дотримуватися Конституції, а не бити ногами Конституцію. Якщо хтось вважає, що Конституція – це третьорядне, заради політичного інтересу можна топтатися по Конституції, той, хто так думає, тоді не питайте, чому так живемо, чому бідні, чому діти без роботи, чому діти на заробітках у Польщі. Тому що тільки те суспільство розвинуте, де є верховенство права, повага до Конституції і дотримання прав громадян. А якщо політичною доцільністю виправдовується, сьогодні топчуться по Конституції, завтра прийду до вас в хату. І винесуть все з хати, тому що так комусь треба. Хочемо жити, як у Європі. І пенсії, і зарплати, і все інше. Треба жити по закону, по совісті і по справедливості. А не по тому бардаку, який сьогодні нав'язують країні. Буде в Україні закон і справедливість, порядок. Буде сильна країна і достойне життя в українців. Саме за цим і йдемо до парламенту.